Ваше ставлення до так званої реновації старого фонду багатоповерхівок. Дякую. Олексію, я би все ж таки не ставив отак от питання, як ставите ви, тому що не так все однозначно, насправді. Наприклад, от, якщо ми візьмемо Київ, да, у нас є от цілі мікрорайони, забудовані так званими хрущовками. Моя дипломна праця, от коли я захищав диплом, був присвячений саме от цій тематиці реконструкції цих багатоповерхівок в 9-16-поверхівку. І ми там я робив фундаменти, так як у мене спеціалізація основання фундаменти була, ну а інші робили там каркаси, інші конструкції і так далі. І я скажу вам так, що от якби мені сказали так робити в Києві, я би сказав не робіть цього. Не робіть. І тут по декілька причин. Перше, більшість хрущовок, вони не придатні до реконструкції. Вони своє віджили. Що є, то є. Розумієте? Ну віджили вони. Далі. Є хрущовки з панелі, котрі треба було демонтувати ще 20 років тому. Бо у них срок експлуатації до 50 років. А є хрущовки, наприклад, із цегли. Це от старий наш, стара наша квартира, саме знаходиться в хрущовці з цегли. Я там проводив з перші роки свої вебінари. І оці хрущовки, їх можна реконструювати. Тому що цегла в класному стані, відновити горизонтальну гідроізоляцію технології дозволяють. Вони з монолітними поясами, тобто все нормально. І виходить так, що з одного боку зробити їх реконструкцію, тобто відновити гідроізоляцію, гарно утеплити, прибрати плоский дах, якщо він є, зробити скатний. От, є технологія добудувати поверхи, тобто робиться каркас по периметру цієї хрущовки, і на цей каркас надбудовуються ще додаткові поверхи. Тобто технології це дозволяють. І це можна зробити. Але я хочу вам сказати інше. Все ж таки, якість життя – це не просто стіни. Розумієте? Якість життя – це повністю тот простір, в котрому ви живете. Якщо зараз в дворах нема де поставити машину, нема де вийти дітям погуляти, пограти, тому що мікрорайон розрахований, наприклад, на 20 тисяч людей. І якщо зробити реновацію цих хрущовок, а це можливо, і економічно воно навіть даже може бути десь виправдане, але ви збільшите кількість людей з 20 до 40 тисяч в цьому мікрорайоні, в цьому п'яточку. Де ви будете машини ставити? Де ви садочок додатково збудуєте? Де ви школу додатково збудуєте? Де? Тому з точки зору саме комфорту проживання людей цього мікрорайону робити реновацію хрущовок нема ніякого сенсу. Це аморально. Я вам так скажу. Це аморально. Тобто, якщо будівля в гарному стані, саме планування мікрорайону морально застаріло. Друге, мережі. Вибачайте, але каналізація не витримує. Водопровод, теплосеті, електромережа – все це потребує заміни. Тобто це повністю все треба розкопати, все треба поміняти. І ви все це будете робити в мікрорайоні, де будинок біля будинку. Є в мікрорайони, от у нас Дарниця, хрущовки стоять, там відстань велика між будинками, там доволі простора, там класно, там реально можна розгорнутися. А от в Солом'янському районі, де у нас офіс, теж хрущовка цегляна, але там будинки, вибачайте, в два рази ближче, ніж на Дарниці. Ну, на метро Дарниці. Вони в два рази ближче. Тобто там нема місця. Тому я, скажімо так, проти реновації цих мікрорайонів. Багато я проти ущільненої забудови,
тому що це знущання над людьми. На сьогоднішній день вони не можуть ні машину ніде поставити, ні з дитиною вийти навіть з коляскою погуляти. Тротуарів нормальних немає. От, а ще магазини повинні бути, хочемо, не хочемо. І тому виходить так, що в великих містах, таких як Київ, треба робити поквартальну забудову. Так, поквартально виселяти, демонтувати, робити нове планування, міське планування, от, і так далі. І не забувайте ще про громадський транспорт. Так, тому що якщо ви будете збільшувати в 2-3 рази кількість людей, питання громадського транспорту буде актуальне. Дуже актуальне. Тому якщо ви не проведете метро в ці мікрорайони, а не скрізь можна провести, ну, то навіщо там збільшувати кількість людей на метр квадратний? Питання. Розумієте? Тому я проти цієї такого підходу.